В Одесі суд обрав запобіжний захід Вадиму Чорному, якого прокуратура називає фактичним власником готелю «Токіо Стар». Нагадаю, в ніч проти суботи, 17 серпня, під час пожежі там загинуло 9 людей, і ще 10 зазнали опіків і травм. Суд підтримав клопотання прокурорів і відправив Чорного на 2 місяці у слідчий ізолятор без права внесення застави. Підприємцеві інкримінують порушення правил пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. За попередніми даними слідства, зайнялася електропроводка у пральній готелю. Сам Вадим Чорний та його адвокати наполягають на тому, що бізнесмен не є власником згорілих приміщень. Вони планують оскаржити це рішення суду. Я всім продемонстрував, що всі можливі средства пожежної захисти, всі мислимі средства пожежної захисти у нас були. Як показали самі пострадавші, вони всі сработали. Треба розуміти, що это политический заказ, судья выполнял заказ. Обвинувачення в рамках цього кримінального провадження для підозрюваного вимагало саме запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави, тому що потенційно існують ризики впливу на безпосередніх свідків, не виключено потенційна можливість впливу на слідство і можливість переховуватися, тому що як факт під час досудового розслідування обшуків було знайдено копію паспорту громадянина іноземної держави.